У мене в руках підручник для 5 класу, так, світова література. Виданий в 2013 році, ще за правління нашого улюбленого товариша Януковича. Цей шкільний посібник франківський історик Мирослав Кошик знайшов у свого сина п'ятикласника, який навчається в Івано-Франківському ліцеї номер 1. Чоловік каже, книгу роздали учням закладу як альтернативу підручникам за програмою нової української школи, які друкували із затримкою. Втім, цей посібник Мирослав Кошик вважає небезпечним, оскільки, з його слів, він є повністю русифікованим. На кожній сторінці довідка кота Оченора, відповідно що до казки Пушкіна. Тут усі картини, без винятку, до будь-якої теми російських авторів. Пише кадр з діафільму. Я думаю, людям, яким зараз по 25 років, вони вже не знають, що таке діафільм. Читаємо мовою оригіналу Руслан і Людмила. Це великий Гьоте, так? Якого ніби хочуть вивчати, то дітям пропонують, так, порівняти російський і український переклад. На думку Мирослава Кошика, такі випадки з русифікованими підручниками можуть трапитися у будь-якому освітньому закладі країни. Це не є проблема франківська. Оця книга, вона робота російських спецслужб. Дитина бере цю книжку, вона починає розуміти, що російські прізвища щось значать, що російська культура щось значить, що Афанасів круче Шарля Перо, а Пушкін – це найкраще у світі. Відповідну літературу потрібно списати, каже директорка департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради Вікторія Друтянко. Відтак, з її слів, усі підручники зі світової літератури у п'ятикласників ліцею номер 1 вилучили. Ті книжки, які не відповідають державним стандартам, які підлягають списанню, вони йдуть на списання шляхом передачі до підприємств, які займаються вторинною сировиною. За кошти, які вони отримують, вони кладуть на поточний рахунок школи і потім за ці кошти закуповують нові підручники. Кожен вчитель має академічну свободу і може самостійно обирати книжку, за якою вчитися дітям. Звісно, вона має мати державний гриф МОНУ і відповідати державним стандартам. Авторкою підручника 2013 року, який роздали п'ятикласникам ліцею, є Євгенія Волощук. Після 2013-го вона написала ще кілька посібників зі світової літератури. Під її авторством вийшли підручники і впродовж останніх 2 років. Про це свідчать дані сайту Інституту модернізації змісту освіти. Саме ця установа, яка підпорядкована Міністерству освіти і науки, рекомендує закладам, які саме посібники використовувати під час навчання у середній школі. Суспільне звернулося за коментарем до начальниці відділу інформаційно-аналітичної роботи інституту Олени Артеменко. Вона повідомила, що спілкуватися з нами відеозв'язком керівництво установи не буде. На наш інформаційний запит, в якому ми запитали, чи має дозвіл авторка підручника 2013 року, коли Міносвіта очолював Дмитро Табачник, що нині переховується в Росії, і надалі видавати шкільну літературу, директор інституту Євген Баженков відповів так. Комплексна експертиза встановлює відповідність чи невідповідність змісту підручника чинним навчальним програмам, віковим особливостям здобувачів освіти, вимогам часу тощо. Водночас вона не передбачає здійснення аналізу попередніх робіт авторів навчального видання. Ми надіслали запит до прес-служби Міністерства освіти і науки з проханням надати відеокоментар, втім отримали письмову відповідь, в якій нам підтвердили, що директор Інституту модернізації змісту освіти Євген Баженков працював у Міносвіті, коли його очолював Дмитро Табачник. На запитання, чи проводить МОН люстрацію серед керівних посад у освітній галузі та чи задовільною є робота цього інституту, нам відповіли. При призначенні на посаду Баженкова його дані були відсутні у єдиному державному реєстрі осіб, щодо яких застосовано положення Закону України про очищення влади. До міністерства не надходили заяви, скарги щодо роботи державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти та керівництва зазначеної установи. Цьогоріч прикарпатським п'ятикласникам паперових підручників зі світової літератури не видадуть, розповідає директор обласного департаменту освіти та науки Віктор Кимакович. А от шестикласників, каже, книжками з цього предмету забезпечують. За його словами, серед переліку авторів цих посібників в нашій області авторки русифікованої книжки за 2013 рік немає. Загалом, з інших предметів, 5 і 6 класи нової української школи книжками будуть забезпечені, розповідає Віктор Кимакович. Ми маємо по деяких позиціях 100% забезпечення за 5 клас, по деяких ні. А цей рік набагато краща ситуація. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.